Друзі, вітаю! Володимир Зеленський потрапив під обстріл в Одесі, якраз таки, коли зустрічався з делегацією грецького прем'єр-міністра. Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на цей YouTube-канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, російських агентів, тому натисніть чорну кнопочку під цим відео, і ми з вами починаємо. Плюс додайте гривню, будь ласка, для 118-ї бригади. 5 мавіків 3Т ми повеземо вже в суботу та неділю. Сьогодні, коли кортеж Зеленського знаходився за 150 метрів від грецької делегації, він під'їжджав до них, чи від'їжджав, це не вточнюється в грецькій пресі, а саме вона про це передає. Росіяни, російські війська завдали ударів по кортежу президента. Грецька делегація в своїй пресі заявила, що з ними все добре, ніхто не постраждав, всі живі та цілі. Зеленський після цього теж з'явився на людях, з'явився в пресі. От, і поки що офіційних заяв від української влади ми не бачили, ніхто про це не говорить, тримають певну паузу, я не знаю для чого, але поки що нічого не відбувається. Побачимо, щоб дійсно все було добре, всі були здорові, і наші, і греки, і всі решта. От, але бачимо те, як діє російська армія, Росія стріляє по Одесі варварськи. Дуже злощасно, але відкрию вам інсайт прямо з Саудівської Аравії. Росія хоче обміняти обстріли по Одесі на аміак, трубопровід. Типу, ось так цинічно, криваво росіяни ведуть свій бізнес. Типу, дайте нам продавати аміак через вашу територію, ми перестанемо стріляти по Одесі. Це, щоб ви просто розуміли, наскільки цинічні ці підлі військові злочинці, наскільки цинічні росіяни, для них гроші, для них аміак дорожче, ніж людські життя. Тому якраз таки цей обстріл, який стався сьогодні, це історія про те, що вони просто тероризують Одесу, просто щоб отримати те, що їм хочеться, те, що їм потрібно, і те, що їм цікаво. Для греків цей обстріл теж дуже показовий. Греки, які часто за попередні 10 років, не останні два, але 10 років, підігрували Росії, які підігрували дуже часто Москві, сьогодні зрозуміло, що Москва – це зло, це терористи, злочинці, яких немає нічого святого, в тому числі партнери, з якими вони працюють. Ось така, друзі, історія. Буде додаткова інформація, обов'язково вийду на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.